Субота у Києві, 21.00, в прямому ефірі. Програма Україна з Тіграном Мартиросяном». Мій гість Олег Ляшко, народний депутат, 5, 6, 7 та 8 скликання, лідер радикальної партії. Поговоримо сьогодні про перебіг опалювального сезону. Чи може нестача газу та вугілля призвести до відключень опалення і електроенергії взимку, про причини спалаху коронавірусу в країні та ймовірність запровадження Дня локдауну також обговоримо свіжі соцопитування, що свідчать про деяке зниження рейтингу влади та багато іншого. Пане Олеже, ласкаво. Прошу вітаю. Добрий вечір. Дуже давно ми з вами не бачились більше ніж три місяці для української політичної дійсності Це дуже суттєвий проміжок часу. Бо я багато який... просто їжджу по областях. по Україні їздити. Так да. да? ну про це вас також спитаю, що зараз люди говорять, і що їх бентежить і турбує. Перед тим я звернусь до наших глядачів, шановні пані панове, як завжди, номер телефону зараз з'явиться на екрані. Ваші випроси, коментарі, запитання, пропозиції тем до обговорення. Мілості, прошу наприкінці ефіру. Зачитаємо з Алігомбалевичем ваші думки і ваш погляд на події в країні, пане Олеже. я Хочу почати з ситуації з коронавірусом. Цього тижня в нас антирекорді, річні антирекорди і по захворюваності, і по смертності. Ви вакциновані? Скажіть, будь ласка, так. А давно вакцинувалися? Перша доза була у березні, друга у червні. Ковішилд угу. народна. Вакцина. Оця перша індійська, да? Так, да, да, не було ж не Pfizer, нічого. А ви взагалі не сумнівалися, коли ухвалювали рішення про вакцинацію? Е, спочатку, скажу чесно, сумнівався. Е, а потім поговорив з одним товаришем, який прихворів на корону. Угу. І він мені просто сказав: каже: якщо є можливість, коли я, бо я ждав там Pfizer, ще що-небудь. Він каже, коли з чим завгодно. Чим завгодно. Тому що. Він важко переносив цю корону, і потім і наслідки, і все інше. І оце було останньою краплею. Бо людина, яка мені це сказала, розумна, думці якої я довіряю. А не було сумнівів, ну як зараз, що українців бентежать. Ви зараз розумієте, чому я про це у вас допитуюсь? Да. Ну що, неякісна вакцина, будуть якісь наслідки, що, що буде гірше, ніж від коронавірусу, ну, ці от розповсюдженіші. Найрозповсюдженіші штампи, які є. І сьогодні багато хто. Ну добре, я одразу скажу: ну слухайте, 15% українців вакциновані лише. Це дуже погано, і це проблема ж не в людях, а проблема у владі. Це вони провалили да? повністю. повністю. Хто б що не розказував. Вони тільки регулярно ходять на ефіри, на ток-шоу і розказують, що вони там щось роблять. Розказують. Але в реальності насправді система абсолютно не готова. Там, наприклад, Чернівської області наведу моєї рідної. Сьогодні вранці дзвонить мені. Наш заступник голови обласної ради Чернігівської Діма Блауш від радикальної партії, і каже, що в понеділок в Чернігівській області зупиниться 5 лікарень, районних лікарень через відсутність кисню. І просить, якщо є можливість, допоможіть, щоб знайти цей кисень. Ми допомогли. Я хочу подякувати, користуючись нагодою, я хочу подякувати Метінвесту. Я позвонив генеральному директору Метінвеста Юрію Реженкову, він у відпустці. Mm -hmm. Я його попросив, тому що я знаю, що вони постачають кисень по лікарнях батьох і в Маріуполі, і в Харкові. Я їх попросив, поможіть з киснем, тому що люди ж не винні, що дебільна влада не здатна забезпечити, прогнозувати і підготуватися. А відсутність кисню це померти хтось може. І слава Богу, вони відгукнулися, і у понеділок кисень буде на Чернігівщині. І завдяки кисню ці люди житимуть, дай Бог щоб одужали. Тому абсолютно я вважаю, хто б що мені не розказував, але вони провалили повністю підготовку і плата за цей провал. Це тисячі хворих, тисячі померлих людей. А щодо ваксина ну, щодо кисню цього тижня я просто скажу, ваш по фамілії тьоска, да Ляшко, але Віктор, міністр охорони здоров'я, навіть у парламенті заявив, що два заводи із поставки кисню встали, зупинилися на ремонт. І от це, чесно кажучи, чути. Ну, трошки дивно, да, можна було якось організувати, бо ми знали, що буде спалах, про це всі попереджали, і ніби ми ніби готувалися. Всі все знали. Більше того, розказували, що в бюджеті кошти передбачено, а в результаті треба шукати кисень, щоб не закрилися лікарні. До речі, щодо цього мотьок Віктора Ляшка. Я вам знаєте, що скажу? Ми, коли прийдемо до влади, я його заставлю, щоб він прізвище поміняв, тому що він позори своїми діями, він позори, прізвище Ляшко. Я йому скажу, щоб він своє дівоче прізвище взяв. А від ляшко хай не примазується, тому що робити треба. Якщо ти ляшко, ти дожен робити. Тебе призначили міністром із помічника депутата, ти Так бери роби, виправдовуй ту довіру людей. Угу. Чому люди повинні помирати через те, що ви не здатні організувати, передбачити, забезпечити і так далі. Ну, уявіть собі, особливо ці старші люди, старшого віку. Ми з вами молоді, ми на державу не надіємося. Да? А от уявіть, мені найбільше жалко цих людей Да? У них же стара система мислення ще, вони звикли, що держава повинна про них подбати. Оці люди з села. Дуже поважні, такі хороші люди, да? міські пенсіонери. Якщо якась проблема, вони завжди думають, держава допоможе, держава подбає. А уявляєте, а держава нічого не дбає, а держава нічого не допомагає, держави немає. Нема держави, тому що якби була нормальна держава, да? то люди б не лікарні не закривали ще. А скажіть відсутність від, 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 відверто положа руку на серце без політики, Олег Маріович. Да. А я зараз можна? все говорю без політики. Не сумніваюся. Можна було б уникнути у цієї ситуації, яку ми маємо зараз. Я маю на увазі більш ніж 20 тисяч кожного дня захворюваність, смертність приблизно. приблизно. Да? Тут не можна приблизно йдеться про життя людей, але тим не менше, да? пів тисячі людей на добу цього можна було уникнути якимись ефективними діями. Ну от, будь ласка, подивіться графік. Це ну стан справ. Да? Ми маємо зараз це який день. 21, ше да позавчора, 24 тисячі. Це річний рекорд по захворюваності на, на добу. Цього можна було якимось чином уникнути, чи ну просто така ситуація по всьому світі: епідемія, чергова хвиля, і ну до цього як до даності треба ставити? Ну хорошо, ну давайте візьмемо. От щоб відповісти на ваше питання, давайте візьмемо цифри в інших країнах, які десь приблизно однакові з нами. Да, візьміть Іспанію, mm -hmm. Італію. У нас за добу 24 тисячі, а в Іспанії 1800. Німеччина, яка більша від нас, там по населенню вдвічі майже 80 мільйонів німців. Там теж дуже невеликі цифри. Все це можна було б уникнути, якби проводили потрібну роботу. Потрібну роботу. А люди рано. чого не вакцинуються? Зараз вакцина є. Ну, ледь не кожна, да навіть немає, Файзер, немає. за яким ганялися. Пам'ятаєте, коли була історія, що була ну, депутати таємно вакцинуються Pfizer? Це до людям, речі, де? була правда. Не виключаю. Але зараз є і Pfizer. але люди все одно не хочуть. Не хочуть іти вакцинуватися. Безкоштовно не хочуть іти вакцинуватися. Роз'яснювальна робота, відсутність роз'яснювальної роботи, забобони предрасудки mm -hmm. і відсутність роз'яснювальної роботи. Я завжди задаю питання. Коли хтось мені каже, для чого ви вакцинувалися, да? я навожу простий приклад. За минулу добу померло 500 людей від корони. Ніхто з них не був вакцинований. От якщо їх mm -hmm. воскресить і спитати, чи готові вакцинуватися, щоб жити, я думаю, що всі 500 готові були б у колоця, чим завгодно. Файзером, Ковішилдом, Ослиною Мочою, аби тільки залишитися живі. Тому тут немає вибору. Щоб зупинити це сьогодні, фактично це епідемія ну не вакцинованих людей, дуже важливо зараз, звертаючись до наших глядачів в чергові. Ми там не нав'язуємо точку зору, да, не нав'язуємо наше бачення. Але от порайтеся, будь ласка, просто з фахівцями і з лікарями Минулого тижня я запросив доктора Комаровського, Євгенія Олеговича, з ним спілкуватися. Він свою аргументацію надав. Просто до людей фахових треба ставитися запитаннями, спитати в лікарів. Вони ж пояснюють в прямих ефірах. Ну, приблизно на тисячу е загиблих одна людина вакцинована 999 не вакциновані. Ну з цієї статистики який ви висновок зробити? Щодо звернення до лікарів, в тому ж і проблема, що багато хто із лікарів якраз і ради не на вакцинуватися. На жаль, на жаль, це теж правда. Тобто, людина, яка б мала рятувати життя, вони дають поради, які фактично можуть забрати в людини життя. Ну як таке може бути? Ти ж лікар, ти ж должен зробити все, щоб допомогти. П'ятницю було засідання РНБО і, і був плюс. Я це відзначив для себе серед багатьох інших мінусів, про які зараз скажемо. Але вперше на засіданні, ну ледь не вперше, говорили про коронавірус, про якусь реакцію да членів Радбезу на, на стан справ із поширенням захворюваності COVID-19. і Олексій Данілов, секретар Радбезу, сказав, що Україна входить в пік епідемії зараз. Під час якої, під час якого цього піку від хвороби можуть помирати більше тисячі людей щодоби. Ну слухайте, я просто не знаю. Це так, як як проінформувати, чи як? Чи, чи в деякій мірі налякати людей і мотивувати вакцинуватися? Чи можна було б? Я не знаю. Я просто коли почув, що ми доручили Міністерство охорони здоров'я. Пришвидшити темпи вакцинації е, за три дні. Не розумію, що для цього треба було збирати Радбез, і тільки зараз треба було доручити збільшити темпи вакцинації. Я просто ну питання залишилися. Не знаю. Це засідання, воно як мертвому припарка, бо взагалі цю роботу мало б робити Міністерство охорони здоров'я, уряди і парламент, голосуючи за закони, які виділяють гроші на боротьбу з коронавірусом. Тому я вважаю, що це взагалі чергова показуха, і причому дуже запізніла. Бо не проводять засідання РНБО, тоді коли в нас тисячі людей помирають. Напевно, це треба раніше робити і зробити все для того, щоб ці тисячі людей не помирали. А коли вони визнають ці факти, вони розписуються в власній некомпетентності. І я абсолютно впевнений, що багатьох людей можна було врятувати, якби вони краще працювали значно краще, ніж вони зараз працюють. Ще одне питання, яке торкалися вчора на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Це питання кризи в енергетичному секторі. І Олексій Данілов сказав, що олігархи є причиною е кризи в енергетиці зараз. Да, проблемами з енергобалансом. Це дійсно так, Олег Валерійович? Чи, чи знайдено просто універсальну відповідь і універсальне пояснення всіх проблем. Що не дивишся, а це олігархи. Ну і так легше трошки жити. Винні в кризі влада її рішення. Я про це попереджав, тому що і в вашому ефірі останні два роки. Криза почалася з того часу, коли в 2019 році ця влада запустила в Україну російську електрику. У 2017 році парламент і фракція радикальної партії, яку я очолював, проголосували за закон, який передбачав упродовж п'яти років синхронізацію з європейською енергетичною системою. коли вони у 2019 році прийшовши до влади, відновили імпорт електроенергії. Тому що корупційні мотиви були, да вони фактично скасували цей закон, тому що одна із головних умов для синхронізації з європейською енергосистемою це від'єднаність від колишньої радянської енергосистеми Росії і Білорусі. Тобто вони зробили величезний злочин. Я вже не кажу про те, що найголовніший злочин, який вони зробили, вони фактично вбили вугільну галузь України. І енергетику вбили. Ми заходимо в зиму, ми не можемо прожити без російської, без білоруської електрики. Скажіть мені, як таке можливо в країні, де атомні станції, де теплові станції, де на 500 років запасів вугілля? У нас зупиняються державні станції, приватні станції, тому що в них нема вугілля. Чому нема вугілля? Ви що не знали, що зима буде? Ви не знали, що на цій станції треба вугілля? Якщо у вас немає власного, чому ви не завезли і імпортне? І взагалі для чого нам імпортне, коли ми самі можемо видобувати? Вони два роки всі всім розказували, треба закрити шахти, бо це збиткове, і воно нікому не потрібне. До в підсумку ми знову другу зиму купуємо. Ось ось уже аукціони проводять. Будемо купувати російську білоруську електрику. Хто до цього привів? Вони ж привели своїми рішеннями: зелена влада, зелена більшість парламентів, зелений уряд, зелений президент, який підписував ці зміни до законів замість того, щоб заветувати їх як такі, що не відповідають національним інтересам України. за і сьогодні вони шукають в енергетиці дійсно уважно стежити за вугільною галузі, Олег Поліч. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ситуація настільки складна зараз? Чи просто вона в ефірах політиками там трошки перебільшується? Бо які ми маємо дані зараз, що запасів вугілля в чотири Рази менше ніж необхідно, ніж було заплановано. Ледь на нам 6-7 днів там його нашого вугілля може вистачити. Сьогодні зупинила Слов'янська да. через відсутність вугілля. Більшість блоків державної компанії «Центренерго» зупинені. Єдине, хто працює, це «ДТЕК», тому що у них там Павлоград вугілля власне об'єднання, і вони видобували. Була в ще шахта Но на Слав'янську також там детек. Останній завозили. Постачав. Завозили завозив, завозив, да, щоб ДТЕК, підтримати вугілля. була шахта добропілля вугілля. В приватних руках забрали її назад. Державну власність. Коли вона була в приватних руках до минулого року, вона видобувала 4 мільйони тонн. Після того, коли ці зелені великі кермани ще забрали її у державну власність, а насправді Коломойському віддали, вона менше 2 мільйонів тонн зараз видобуває. Якраз ці мільйони тонн вугілля нам дуже потрібні, тому що навіть якщо купувати за кордоном, ще треба 2-3 місяці, щоб його по морю довести. Я вже не кажу про ціни. Так само, як ціни на газ, ціни на вугілля коли, кажуть, що коли зараз, було... навіть якщо гроші є, можна купити. Бо фізичних обсягів вели. в да. Китай купують і ще величезні запити, і ми там десь в останні в черзі. І тому да ситуація на жаль критична в енергетиці. Є два варіанти: або віялові відключення, або відновлення імпорту з Росії і Білорусі. Що те, що те, дуже погано. Віялові відключення. Це означає, що кожен з нас буде кілька годин сидіти без світла. А відновлення імпорту з Росії і Білорусі означає, що ми за наші гроші фінансуємо країну агресора чи її сателіта. Більше того, в Білорусі і Росія нам дадуть електрику. Тому що по умовах об'єднання енергосистеми України з європейською передбачено, що ми повинні працювати разом. А якщо ми mm. до них назад вертаємося, це знову відстрочує нашу синхронізацію. Зацію це вже політична ситуація і Росії, і Білорусі вигідно, щоб українська енергосистема, щоб Україна не була об'єднана з європейською. Чому їм вигідно? Тому що європейські правила, європейська конкуренція, європейські е -е, прозорі механізми. От що треба нам, щоб не було монополії, щоб не було зловживань, щоб не було ручного корупційного управління владою. А коли ми вертаємося назад, це означає, що ми знову маємо все це ручне управління і корупцію. Тому вся відповідальність за. Кризу в енергетиці за відновленню імпорту за відсутність газу, за відсутність вугілля, за десятки тисяч людей, які залишились так. без роботи, вся відповідальність лежить на нинішній владі, на її некомпетентних і корупційних рішеннях. Про, про відповідальність це окреме цікаве питання, тому що перед цим засіданням РНБО, ну взагалі про нього не було відомо. Олексій Кочуренко, народний депутат, із власних джерел про це дізнався і повідомив. Він сказав, що будуть знаходити крайнього. Я трошки, чесно кажучи, зрадів, але розумію, що там. Всі Тих винних не покарають, але хоча б хтось понесе відповідальність, але не сталося, як гадалося на РНБО про це не сказали. Да, там доручення, і все. Я хочу вас попросити просто людям пояснити. Добре, там імпортували з Росії з Білорусі. Це така справа. Імпортували. А хто заважав? От поясніть, хто заважав зробити необхідний запас. В міжсезонні, коли ну коли це робиться, як з вугіллям, так і з газом, но ну, про газ окремо зараз скажемо, Чому просто не запаслися необхідної кількості? Що зараз така проблема, що заважало? Ну для чого вони ж навіть у власних політичних інтересах вони ж розуміли, да, що ну буде проблема, і будуть критикувати, і це може мати суттєві наслідки. Я вважаю, що причини кризи в енергетиці дві: перше це некомпетентні рішення в ручному режимі. Управлінські рішення, причому із абсолютно політичної мотивації. І друга причина це корупція. Інших причин немає. І Відповідальність я ще раз говорю: ніхто владі нічого не заважав. Всі знали, що буде зима. Всі знали, скільки треба запасів вугілля, запасів газу. Всі знали, що треба робити, і ніхто нічого не робив. Більше того, робили все навпаки, щоб Україна стала повністю енергозалежною. Це взагалі нонсенс. Ми із 2015 року, що 2013, припинили купувати російську електрику. Ми всі ці роки відбували, проходили зими, відбували опалювальні сезони без російської електрики. В 19-му році, коли прийшла ця влада, виявила, що Україна не здатна себе забезпечити, і що ми вже другу зиму повинні купувати російсько білоруську електрику. І коли ви розказуєте, да то таке, ну там купили в Росії, в Білорусі. Я з вами не згоден. Ні, я не про це, то, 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 то не такі. Я не процес, я про це сказав. Я поясню. Я розбираюся. Я хочу розібратися, Але, круч, що заважало це просто дві окремо два окремих питання. Одна справа імпортувала. Ну добре, вирішили, що так правильно. Імпортували, а чому не можна було зробити необхідний обсяг запасу вугілля у наші сховища для наших тес? Розумієте, це питання. Тому? я навіть не питаю про те, що ми зараз ніби газ не купуємо. Да? А Юрій Вітренко каже: буде в Румунії купувати зараз газ, Знаменитий руминський газ, да там огромные залежи на месторождение. Різниця між українською і російською чи білоруською електрикою кардинальна. В чому? Тому що коли українська електрика тут купує, да це робочі місця українців, це податки до українського бюджету, це зарплати українців. А коли ми ті самі гроші платимо за російську чи білоруську електрику, це означає, що наші люди залишаються без роботи, без зарплати, бюджет без грошей, тому що ми всі гроші повинні віддати в Росію чи в Білорусі. В цьому радикальна кардинальна різниця. Чому вони це робили? Я думаю, що не лише некомпетентність і корупція, а в тому числі і диверсія. Тому що все було навмисно зроблено за останні два роки, щоб знищити енергетичну галузь країни, і це має бути предметом масштабного розслідування антикорупційно-правоохоронних органів. Я вбачаю взагалі у цих діях ознаки державної зради. Тобто, треба під величезним мікроскопом кожне рішення. А що означає слава Данілова, що це олігархи? Ну що, на що він натякає. А на кого вони кивають? Вони без змі хочуть забрати у них олігархи винуваті. Угу. Світла немає олігархи винуваті доклада це є олігархи. Вони ж, якщо вам олігархи заважають, чи Ні, ви, ну слухайте, що ви їх приймаєте секрет, що що ви від них гроші берете ті, хто кого називають і називає олігархами. Да, вони дійсно мають вплив на енергетику. Просто це як їх внутрішні розбірки, так впливають на стан справ, чи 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 вони стоять цією диверсією? Просто щоб хоч мислі поняття. дивіться. Так? Я думаю, що по логіці власники компаній українських повинні були б зацікавлені бути в тому, щоб свою продукцію продавати і заробляти. Напевно, ніхто з них не зацікавлений, щоб конкурен. Ренти з Росії чи з Білорусі продавали тут в Україні продукцію. Тому мотивація і аргументація, яку дає влада, щоб виправдати, виправдати здатну власну некомпетентність, непрофесійність і хрумпованість, вона надзвичайно слабка. Вона непереконлива. Тому що цифри річ уперта, і цифри показують, що з 2015 до 2019 року Україна проходила опалювальні сезони без імпортної електрики. Коли прийшла ця влада, ми не здатні забезпечити. Чи ти себе електроенервієлових відключень не буде? Я дуже сподіваюся на це, що не буде. Хоча не виключаю, що вони можуть бути. Дивіться: невідомо по перше, чи Росія Білорусія дадуть цю електрику. Ну, же... Газ... по-друге. А на яких умовах дадуть? Тому що коли вони бачать, що в Україні колапс у результаті дії влади, що Україна не може обійтись без електрики, так само як без вугілля чи без газу, звичайно, у них є соблаз висувати політичні вимоги, і я впевнений, що вони цим скористуються. Тому що для Росії енергетика це завжди зброя, це завжди просування політичних інтересів, Добре, а не бізнес про, про газ Провіяли відключення. Окреме питання а прикрутити. Доведеться Олег Валерійович, газ її зими прикрутити, а да давно пора прикрутити з такими цінами на газ це ж космос. А тут що? От тут що заважало? Давайте Сам, розбиратися. Давайте розбиратися. Да, тому що... влітку влітку на рахунках «Нафтогазу» було майже 3 мільярди доларів. Чому не закупили газ, коли він коштував 80, 90, 150 доларів? Mm -hmm. От вам і все. Друге, в три роки назад Україна отримала 3 мільярди доларів по стокгольмському арбітражу, коли ми виграли по тій угоді у Росії. Де ці гроші? Чому на ці гроші не інвестували, щоб більше видобувати газу? Чому на ці гроші не закупили газ, щоб забезпечити українців? Де ці гроші? Я вам скажу, де вони. Їх забрали, експропріювали в Нафтогазу, вилучили до державного бюджету в загальний фонд. А звідти на піар акції, на так зване велике будівництво, на перерізання ленточок і так далі. так далі, так далі, далі. От і все. Тобто, в підсумку 6 мільярдів доларів угу. е, прямих грошей, які були в Нафтогазі, на які треба було закупити газ, які треба було Бло інвестувати в енергомодернізацію, в енергозаощадження, у збільшення видобутку власного газу їх розтранжирили, тому що дуже захотіло сподобатися сіммінутна вигода і зростання рейтингів, тому що і цікаво, який буде рейтинг, коли там вони щось відкриють чи десь дорогу покладуть. А в підсумку ставили Україну повністю голою відкритою. Тепер надо, щоб купити газ. Розказують, нам хватає газу. Кому ви лапшу на вуха Ну то немає, але, немає. Ми показуємо інфографіку, Олег Валерійович, стану справ в а... наших сховищах. Може приблизно не вистачити дійсно плюс-мінус 3 мільярди да, кубічних метрів. Да, так, та, хоч для того, щоб купити ці 3 мільярди кубів газу, це надо 5 мільярдів доларів витягнути і покласти, щоб купити його в Європі А Де їх взяти? Де взяти? українців? Залізуть у кишені, і візьмуть як завжди, де беруть все в людей, грибуть. Не до себе ж у кишені зараз є ще один не варіант. В своїх, не в ж жовшорах. Є, є ще один варіант. Бачите, якраз так співпало. Три мільярди не вистачає. І ровно три мільярди у нас в сховищах приватного газу іноземного і українського. Вони компанії. розглядають зараз вони цей варіант, зубляв. щоб експропріювати цей газ. На це ну, це більшовики, чисті більшовики. які... По-перше, це закінчиться судами і е, відшкодують всі збитки, і відшкодовуватимуть не вони з власної кишені. Їх не буде угу. на слідуючих виборах. Їх поженуть поганою мітлою підзад. А відшкодовуватиме держава Україна в результаті їхніх корупційних дій і некомпетентних. Uh -huh. А по-друге, найголовніше, а який ви приклад інвесторам показуєте? От приватні інвестори в Україні наростили видобуток газу. Державна компанія зменшує два роки підряд, хоча менеджери державної компанії отримують мільйонні зарплати в доларах. Але при цьому видобуток газу на мільярди падає. А приватні компанії піднімають так. Вони замість того, щоб навести порядок державній компанії і розібратися, чому вона не інвестує і чому не видобувають більше газу. Вони хочуть забрати приватний газ. Це означає, що ми взагалі залишимося без газу. Тому що е, якщо ви щось видобули, потратили гроші, я прийшов до вас, забрав. Угу. що ви і, а у вас немає можливості. Ну, є два варіанти: або кілера нанять, щоб мене грохнути. Я думаю, не що треба, ви так, на це да. не підете. Або курики. або другий, або другий варіант, що ви зробите: ви плюнете, підете з цієї країни і розкажете по всьому світу, що не приходьте сюди, тому що тут грабітелі, тут більшовики, тут ашарікові швондіри, які дорвалися до влади, і замість того, щоб створювати умови для інвесторів для бізнесу, вони забирають у тих, хто ще працює, і все, і в підсумку Україна залишиться взагалі без газу. Без газу не буде ні газу, ні вугілля, як зараз немає, не буде нічого. І потім нам розказуватимуть, що немає грошей на пенсії на зарплати, тому що мільярди доларів треба потратити на імпортний газ, на імпортне вугілля, на імпортну електрику. Що це за політика? Там же проблема ще й з іншого боку. Нас настигає. Да? одна справа, що проблеми з пенсіями, зарплатами вони низькі, ще й ціни ростуть. От зараз ж мало хто пояснює людям, що через те, що промисловість купує газ по 56 гривень за один кубічний метр. Це це завтра відобразиться. На цінах і буквально на все на всю продукцію федерація роботодавців вона ж зараз б'є в набати, пропонує енергетичну надзвичайну ситуацію запровадити. Да, зараз бо це серйозно зупиняються підприємства, звільняються люди і так далі. Про це ж два роки відверто то, ніхто не говорить. Для чого говорити? Он зайдіть в магазин і самі все побачите. Якщо не сьогодні, то через тиждень. По цінах, тому що ви правильно говорите, будь-яка продукція, яка виготовляється: кондитерська, хліб, ліки, сільськогосподарська все пов'язано з газом. Коли купують по 50 гривень за куб газу, понятно, хто заплатить. Ми з вами всі заплатимо через магазин, через проїзд, через ліки, через комуналку і так далі. так далі. Влада для цього нічого не робить. Два роки більше ніж два роки тому в Україні був створений надзвичайний енергетичний штаб. Ви угу. чули, коли його останній раз було засідання? Ви чули яке-небудь рішення цього штабу? Можливо, У нас такий же штаб по коронавірусу був створений. Так, да, Можливо, ви бачили рішення ні. уряду на підтримку підприємств, які сьогодні купують дорогезний газ. Вони ж, он, подивіться, в Єврокомісії, да? вони зібралися. Домогосподарствам, які потребують допомоги, виділили субсидію з бюджету ЄС, підтримка виробництвам, щоб не зупинялися і зберігали робочі місця. Що в Україні роблять? Нічого. Вони навпаки ще й обманюють людей. Виходить прем'єр-міністр, виходять депутати і розказують, Україна повністю готова до опалювального сезону. Все буде добре. Тому у людей десенанс. Але колегіч, ви слухайте, ми зараз з вами про одне говоримо. А люди послухали брифінг Олексія Данілова на РНБО, і він каже: ми ще Молдові допоможемо з газом, там нас попросили, скільки треба підстрахуємо. Да? І, ну, Позичимо газовим. А Газ. я вважаю, що з Болдованим. Просто і тоді не, не, у нас або його не вистачає, або ми позичаємо і будемо кого-то виручати. Дивіться, я вважаю, по-перше, виручати, треба себе в першу чергу. Забезпечити перед тим, як комусь позичати, треба забезпечити себе. А то, коли роздають півмільярда гривень афганським біженцям донецьким, луганським кримським біженцям дайте по три копійки, щоб вони своїм дітям кусок хліба купили чи в дитячий садок відвели. Угу. А про афганських біженців хай інші подбають. У першу чергу про своїх подбайте два мільйона біженців на рідній землі, які без куска хліба, без роботи, без зарплати. Їм ви розказуєте, грошей немає, а афганським біженцям у вас півмільярда є. Бо ви розказуєте, що ми повинні бути е, до, з великим серцем людьми. Так з великим серцем до всіх, ну в першу чергу до власних громадян, треба бути з великим серцем, і перед тим як допомогти комусь своїм поможи, щоб не бомжували і не ходили. Я не знаю без того. А, Те це, саме з Молдови Сензернет написала, так, що один мільярд кубів газу. Ми будемо позичати, але мені колеги сказали, що це ну що це не, не зовсім правда. Дивіться, Там, це про меншу обсі. Я вважаю, це. що взагалі для Молдови позичати для чого позичати Молдові, коли собі не вистачає, хто заплати. За те, що ми позичаємо Молдові. я взагалі вважаю, що це взятка. Вони викрали чауса з Молдови. Молдова всіх uh -huh. встановила. Мол... Так видно, хочуть тепер відкупитися газом, народним газом за свої злочини, дадуть Молдові взятку в вигляді газу. А взамін домовляться, що Молдова yeah. не подавала в Інтерпол. Співробітників спецслужб України, які викрали цього чауса, що Молдова не піднімала це питання і так далі. Тому я вважаю, що взагалі оця афера із так званим долгом газу для Молдови, все це попахує криміналом і неприкритою взяткою за читав за, за, за вчинення злочину. Таку версію, що це ніби дійсно. Ну, схоже на те, дуже Бо схоже. Бо там же розслідування офіційно ведеться правоохоронним органами. Як викрали дуже або, я не знаю, як зник Чаус, давайте так з Молдови. Дуже схожі. як з них ча... як з них час на відміну від українських правоохоронних органів mm. молдовські вже розслідування провели а до речі і назвали прізвища усіх, хто був причетний до викрадення чауса, порушили кримінальну справу. і Вже судять тих, хто був причетний з громадян Молдови до викрадення Чауса. А У нас до речі, жодних новин. Я як він зник з України, як він зник з Молдови, як він путешествував в трусах, я, по Рівненщині? Да, чи де, де він там був? Я думаю, з усмішки не згадаєш про це. Ну і а що. А як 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 все це завершилося? Що скажуть? Правоохоронці чи Ta скажуть ще, взагалі щось? Та ще прийде час. Як тільки поміняється влада, а, я так? думаю, що буде багато новин. Які можуть бути зараз новини, якщо влада організувала, похід обратно в Молдову. Да, як, якщо влада То, це буде це час від влади до влади між двома країнами. Тому, от коли поміняється влада, тоді й новини будуть. А тепер щодо цього позичать комусь газ. Дивіться, у нас не вистачає собі газу. Ми три мільярди кубів. Нам треба купити, Витягнуть гроші, купити безплатно ніхто не дасть. Як ми можемо в цих умовах комусь позичати? Ми не можемо. Ми спочатку власних громадян забезпечити, uh -huh. власне господарство. Потім, коли є надлишок, тоді позичити можна сусідам, добросусідство, політика. Я все це розумію. Але ти не можеш позичати, чи за рахунок власних громадян, за рахунок власних національних інтересів з кимось там домовлятися. Це неправильна політика. Ну давайте дочекаємося і з'ясуємо, да, що буде, про який обсяг йдеться газу. Ну і тим більше я знаю, що зараз молдовські чиновники і керівники країни в Москві, в Кремлі, і там домовляються про поставки. Якщо домовляться, можливо і не потрібний буде. Так от, зверніть увагу, газ. російський Газпром перестав постачати газ у Молдову. Де зараз молдовські керівники в Москві? Угу. І питання вирішується про постачання газу у Молдову не в Газпромі, а в Кремлі. І Молдова у нас і, за спиною. Ну да, які умови зараз їм там виставляють за те, щоб вони отримали газ? Як їм викручують руки? Чим вони кров'ю підписуються, які вони на себе беруть зобов'язання? Оце історія із Молдовою має відсутність у газу в Молдові російського, да має бути прикладом для України. Ну, якщо братимуть газ в Росію, то братимуть через південний потік, навряд через українську ГТС, через нашу транспортну. Дивіться, як вони братимуть, як вони братимуть, то вже питання, просто ми ж пам'ятаємо історію з угорцями, да як вони, що вони в обхід вирішили купувати. Як вони братимуть газ? то вже питання другорядні по великому рахунку. Історія з відсутністю газу напередодні опалювального сезону у Молдові для нас, для України, повинна бути повчальному в одному плані: не допустити ніколи ситуацію, щоб навколішках лізти до Кремля і просити в них газ, електрику чи що завгодно. Для цього має бути відповідальна влада. Компетентна, здатна бачити, аналізувати, прогнозувати завдання. РНБО взагалі по конституції. Це дорадший орган. Mm -hmm. Там є апарат, який я з вами мав згодом, би, аналізувати покласти на стіл. Але президент. я вважаю, що навколішках ні в Кремль, ні в Білий Дом разниці жодної немає. Просто нікуди навколішках вколішках не хочеться йти, і ні в Брюссель, ні. Ні. А ви мене не почули, згодом? що я запропонував кудись на навколішки? Ні, ні, це важливо зазначити, щоб безумовно нам... нікуди, Да, щоб ні нас на правильно схід, розуміли ні ні на схід, ні на захід. Так, от, якби РНБО і апарат аналітичний апарат був на своєму місці і уряду, да, вони б поклали президенту, прем'єру, всім, кому потрібно, довідку про стан підготовки не зараз, а півроки тому. Прогноз, аналіз, і чим ми заходимо в опалювальний сезон. І що треба негайно зробити? Щоб зайти абсолютно готовим до опалювального сезону. Отак роблять відповідальні люди. А безвідповідальні, тоді, коли вже давно треба крутити батареї і щоб там тепло було, вони збираються і роблять вигляд, що щось вирішують. Це роблять обманщики, так. Як вам пропозиція президента про транзит газу? Зробити 50% знижки для Газпрому, аби він транзитував нашою ГТС блакитне паливо в Європу? Повна дурня. Чого? А, дивіться. Ну, мені сподобалася ця ідея, чого ні? Ну така. Ну, може, вам і Зеленський подобається, так що я можу зробити. Але ви, ви про політичні вподобання зробите? Ні, ні, ні. Я зараз про пропозицію, про на 50% знизити. Для чого це робиться? Скажіть мені, це схоже як на викрадення чауса. У цьому немає жодної логіки. Якщо мені хтось хоче сказати, що ми росіянам на 50% зробимо знижку і вони будуть качати через нашу трубу газ, ну то цього не буде. Тому що сьогодні ставки Ну при... тут просто, щоб наші глядачі Ви мені... зрозуміли. Ви мене запитали, Я да. можу відповідати. Просто щоб вони контекст зрозуміли. Зараз в Європі дефіцит газу суттєвий, Да? І незважаючи на те, що дефіцит газу суттєвий, і газ в Росії є, він не транзитує, Кремль не транзитує нашою ГТС, нашою трубою, блакитна палива в Європу. І ну, як кажуть експерти, да, міжнародники, що це такий політичний крок, аби, як сказала Лана Зеркальця, вона працює на «Нафтогазі», що це позбавляє Кремль козирів у цій ситуації. Ви не згодні з цим? Москва не направляє газ до Європи, не тому, що висока вартість транзиту через Україну. Тому що для Москви газ і труба це важливий політичний вплив. І сьогодні, шантажуючи Європою цінами на газ, вони добиваються політичних поступок, у тому числі зняті санкцій. Тому жодної логіки у тому, щоб знизити для Москви вартість транзиту, немає. Тому що, по-перше, Москва на це не піде, навіть якщо ви запропонуєте безплатно їм качати газ. Для них ті 2-3 мільярди доларів, які вони платять Україні за газ, для них копійки. Подивіться, яка сьогодні ціна на газ. Вони заробляють у 100 разів більше. Угу. А ми пропонуємо їм удвічі менше платити. Від тих копійок, які ми отримуємо, я вважаю, що вартість транзиту через українську трубу занижена насправді. Так от ще пропонують у 50% знижку. Для чого? У них мета зовсім інша. І ті, хто робить такі пропозиції, абсолютно не розуміють, у чому полягає політична мета Москви. Їхня мета не в тому, щоб качати газ, тим більше можливості по нашій трубі качати газ є, але ж вони не користуються цією можливістю, тому що їм треба заставити Європу, запустити Північний потік. 2 як тільки. Вони запустять північний потік. потік-2», вони припинять качати газ через Україну. Тому виключтому не. не не виключено, а так і буде. Тому ну, що... у нас ще контракт два роки. Два роки таке два роки, що, такі, Та, два роки. Точно? як один день пролетить. Державні діячі дивляться не на два роки вперед, а мінімум на 20 років вперед. Я пропоную дивитися саме так, для того, щоб захистити національні інтереси України. Задати в нас був контракт 10 років. Угу. Хто його вже пам'ятає? Минуло як один день. Два роки пролетять ще швидше. Тому Європа насправді я вважаю, що те, що відбувається сьогодні з газом, Європа винна сама. Тому що вони самі залізли на цю московську газову голку. Вони дуже Хотіли попробувати, що таке залежність від Москви. Вони дуже хотіли північний потік. От вони його отримали. Вони розказували, що північний потік, пані Меркель, розказувала це диверсифікація і це дасть можливість знизити ціни. А що ж вони піднялися? А тому, що Путін прикрив кран перед виборами, і партія Меркель програла вибори у е, б... Бундестаг. у Бундестаг. Да, вони зараз напряму підписали угоду з Угорщиною повз Україну і Угорщину вже привернули до себе. Зараз будуть робити саме з Молдовою. Тому європа по повинна... чому не реагують от чесно скажіть, як ви думаєте, американці пам'ятаєте Меркель, ж у нас поїхала до Байдена, і вони разом підписали документ, меморандум, де було написано, що якщо Кремль ну от якщо Кремль наважиться використати газ як політичну зброю, да то ми запровадимо санкції, скасуємо трубу. все атміями і не буде північного потоку. потоку-2». Ну що, не використовує? Чому надіять ніяк американці німці? тому, що ті гарантії, які вони підписали, вони нічого не варті, так само як Будапештський меморандум. Тому що на першому плані завжди гроші їхні власні інтереси, тому що ніхто не буде думати про наші інтереси, якщо ми самі себе не будемо захищати. Тому я звертаюся до тверезого розуму, якщо там ще залишився у нинішніх керівників Європи. Історія з північним потоком показала, що вони стали заручниками Росії. Україна була в цій ситуації десятки років. Тому європейці повинні разом з Україною вибратися із цього, я кажу, замкнутого кола. Що ми пропонуємо у 2014 році? Український парламент проголосував законопроект за ініціативою уряду Ясенюка про те, щоб 51% створити акціонерне товариство. Газотранспортна система України 51% залишається в державній власності, а 49% в концесію іноземним нашим партнерам. Ми пропонуємо, оскільки цей закон за 7 років не був виконаний, щоб нинішня влада зараз його імплементувала і виконала, запропонувати німцям, американцям від створити це спільне підприємство і війти в концесію, щоб вони були в цьому ну і Росіянам тоді також, бо без ні, росіян ні, Росіяни ну, росіян не погодяться. Е, що тоді нам від того консорціуму? росіянам надо продавати газ. Росіян, да. росіяни їм надо гроші. Но в них вже є північний потік. потік-2». зараз вже не захочуть консорцію. щодо північного потоку. потоку-2». ми не можемо. Ми можемо все зробити. Головне, хотіти, головне розуміти, що треба робити. Ми розуміємо, що північний потік ми вже зупинити не можемо. Він побудований, вкладено мільярди і так далі. Із двох зол шукай менше. Європейський союз повинен запропонувати росіянам тристоронній контракт на постачання газу через Україну до Європи, не двосторонній контракт між Україною і Росією, який закінчується в 24-му році, потім Кремль скаже: ми вам нічого не обіцяли. Вам обіцяв Меркель, вам обіцяв Байден. Ну, да. До них йдіть. сьогодні. Європа, оскільки ми разом всі в одній лодці дамо Ковчегу, То ми разом і повинні це вирішувати. Тристоронній газовий контракт між Європейською комісією, Україною і Росією про постачання газу через Україну приймають європейські компанії газ на нашому східному кордоні, а не західному. Фактично газ транспортували через Україну вже європейські компанії. Росія постача до нашого східного кордону. Далі європейські компанії через Україну. Я з вами згоден. І ми таким чином просто я мені, закінчу. Мені просто здається, що не погодяться вже. Дивіться, якщо вони не погодяться, В час хто не погодиться? європейці? Ну да, і росіяни. Дивіться, на якщо європейці... згаяли час просто мені. ні, ні, я не вважаю, що час загалений, тому що це інші питання північний потік. Це одне, а вони взаємопов'язані, але це різні питання. А по-друге, європейцям Має куди діватися, тому що якщо вони з нами разом не зіграють тут проти Росії, то вони залишаться з Росії один на один заручники, І Вони то Україна була у них в заручниках в російського постачання, а то будуть європейці, і вони бачать, чим що їм коштуватиме, коли вони потрапляють у заручники. І оцей новий газовий контракт тристоронній обов'язково з розглядом в Стокгольмі і на 10 років, оце єдина можливість сьогодні, незважаючи на північний потік, потік-2», залишити за Україну. Статус країни транзитера, якщо Європейська комісія всупереч своїм заявам про те, як вони нас підтримують. Якщо вони не підуть на це і залишать Україну один на один із Росією в питанні газопостачання, точніше, транзиту газу, ну це закінчиться тим, що в нас не буде цього транзиту. Або українська влада в на цей транзит повинна бути здавати національні інтереси України як приблизно ми бачимо це сьогодні. Ну і третє, найголовніше давайте взагалі я вважаю, що нам треба взагалі відходити від цієї теми транзиту російського газу. Два-три мільярди доларів ми велика країна, ми можемо самі заробити. Розвивати зелену енергетику, альтернативні джерела енергетики, інвестувати в видобуток власного газу і взагалі забути, плюнути на цей транзит. А, а що робити? Нічого не робити на металолом, вирізати. Нічого собі. Нічого не робити. Дивіться, вони не хочуть. Ну, вони побудували це. Дійсно ну, радикальна пропозиція Андрій полялю така... Дивіться, Це не радикальна, це реальна. Ну ви пропозиція. знаєте, що ми цією трубою не тільки транзитуємо. Ми ж поставляємо і газ до наших громадян. Так я говорю, ну від Росії Якщо ми її викинемо, То все від Росії відрізати. Вони не хочуть. Дивіться, ви Росія не хоче постачати газ. Би вон да. ми, якщо вона не хоче, ви її не заставити. Якщо наші європейські партнери не готові разом з нами бути союзниками в тому, щоб змусити Москву підписати з нами контракт, ми наших європейських партнерів не заставимо. Значить, ми, українці, повинні думати про власні інтереси і не сподіватися на гроші від російського транзиту, якого через два роки може не бути, а вже сьогодні робити все для того, щоб обійтись без цього транзиту. Ні, ну і все. ну да отак робити. Б, надо. якщо б ми наш видобуток збільшили. Вдвічі. у прикладом. чому проблема до 20 у мільярдів. Ми чому і власні потреби задовольнили, ще б експортували газ і заробляли, б зараз. скільки грошей би ми заробили по цій ціні, продаючи український газ до що, власно, 2019 року. Десятки мільярдів дола до 2019 року Україна продавала на експорт електрику, заробляла сотні мільйонів. По моєму 600 мільйонів доларів. Угу. Чому проблема? Чому ми сьогодні це не робимо? Чому не заробляємо? Чому і імпортуємо і платимо за імпортну електрику? у по 70-80 мільярдів кубів видобували газу на 500 років запасів вугілля Два мільярди тонн торфу в Україні. Чому залишилось три торфобрикетні заводи на всю країну? Хороше запитання. Пілети, брикети і так далі, запасів, скільки а влада бере і підписує зобов'язання відновити вивезення необробленого лісу, замість того, щоб використати ці пілети як альтернативу для газу. Тому не треба мені розказувати, що ми не можемо прожити без російського газу в Україні. Є всі можливості мати енергонезалежність при правильній політиці, інвестиції. Я з вами, вами згоден. В тому ж та і проблема, що всі кажуть, можемо без російського газу, можемо без транзиту, але ніхто не може діями це підтвердити, А тому що це завжди продемонструвати а тому, що це... легше, ніж зробити. Правильно? Безумовно, казати завжди легше, ніж робити. Але не роблячи з іншої причини. Тому що газ газопостачання це завжди була корупція влади. Це завжди була корупція влади, угу. і за цю корупцію платив кожен українець і все. Але сьогодні ми дійшли до тієї точки неповернення. Коли Україна вже не виживе, якщо ми реально не отримаємо енергонезалежність. я з вами згоден. За НАТО високі ставки дає проблема за НАТО. Тут уже не питання про чиїсь корупцію. Тут питання про виживання української нації і української держави. Ми дуже е ґрунтовно е запинилися на темі енергетичній. Вже ще багато подій хочу саме встигнути обговорити. Мадійний скандал стався цього тижня, ведучий суспільного телебачення. Публічно заявили і повідомили про тиск на них з боку офісу президента слова ведучої телеканалу Суспільне суспільного мовника зараз ми вичуємо будь ласка по перше, офіс президента давно і жорстко контролює присутність на ефірах народних депутатів від фракції Слуга народу. По-друге, останнім часом офіс президента висуває наші редакції умови і ставить ультиматуми щодо присутності слуг народу на ефірах. Я про перші дзвіночки, зокрема про загрозу для свободи слова і незалежної журналістики. Загалом, мені здається, нам не варто пропускати оцих сигналів пробних кульок, які кидає нам влада. Мирослава Барчук, ведуча телеканалу ЮА 1 на цю заяву одразу відповів президент. Пряму мову голови держави також почуємо зараз. Я перший раз, вибачте, при всій поваги. Я просто не знаю, хто така пані Барчук, ви сказала. Не хочу ображати нікого. Друге, дивіться, ви ж телеканал Україна. Да. Зараз говорять, до речі, і на вашому телеканалі також, що я тисну на. Олігархів. Ну, називають, правда, у вас їх великі бізнесмени. Ну, а я людина проста, тому я можу прямо сказати. Я тисну на сьогодні вже на всіх. На олігархів я тисну, на бізнес. Тепер по пані Барчук. В цілому странно виглядає, що. Державне телебачення говорить про тиск з боку держави. Я, я не зовсім розумію, до чого тут я і офіс президента? Ну я розумію, що це хайп. Ми нічого не узгоджуємо. Ще раз вам скажу, жодних списків, тим більше пані про яку сказав, колеги зрозуміло. Телеканалу... Там достатньо довга перемова. Я думаю, що ви чули і наші глядачі також. Но ми згадали позицію президента. Що ви думаєте про цю історію? Олег Валерійович? є тиск, нема чи перебільшена ця історія? Перше, я хочу подякувати Мирославі Барчук, цій чудовій журналістці, яка не побоялася і публічно виступила з цією заявою. Крім того, я хочу нагадати, що з аналогічною заявою виступав Павло Єлізаров. це медіаменеджер програми Савіка Шустра. І я звертаюся до всіх інших журналістів, коли на них здійснюється тиск, у тому числі на ваш прекрасний канал, не мовчати, а публічно повідомляти. І це, взагалі, повернення до найгірших часів Януковича Медведчука – коли з офісу президента сидить там такий собі подоляк який роздає інструкції, кому куди ходити, ставить умови, кого приймати, кого не приймати, що казати, що не казати, і так далі. У Медведчука теж такі чорти сиділи, угу. і мені дуже прикро, що президент виправдовує і покриває цей тиск на свободу слова. Він робить вигляд, що він про це не знає. Вчора прийшов подаляк до до на програму Савіка. Я, Я бачив, да і сказав, що ми не тиснемо. Ми лише сказали, що будь ласка, візьміть не одного депутата, а двох наших. покажіть депутат. мені гвалтівника, який визнає, що він когось зґвалтував. Покажіть мені в вбивцю, який визнає, що він когось убив. Журналісти брехати не будуть. Це не одна людина говорить, це багато людей говорить. Я знаю масу заяв у кулуарах непублічних, де мені люди розказують різні журналісти про тиск. Чому це робить влада? Тому що влада боїться незалежних змій. Мета влади нинішньої, щоб в Україні не було незалежних ЗМІ. Оце їхні всі закони про деолігархізацію і так далі. і так далі. Це все з однією метою забрати незалежні змі, щоб ці змі не розказували про корупцію, про офшори, про реальний стан справ в країні, щоб брехати українцям. Mm -hmm. Тому що їхнє головне завдання вони сьогодні думають, як намахлювати з виборами, щоб ви, ви далі залишатися при владі. Бо їм сподобалося отримувати зарплати в конвертах, їм сподобалося займатися корупцією. Їм сподобалось не відповідати за свої злочини. А журнал. Журналістські розслідування, журналістські незалежні змі не дадуть можливості їм спокійно спати. Тому для того, щоб в Україні був розвиток, щоб були робочі місця, щоб була економіка, угу. запорука, це незалежні змі і вільні вибори. Я з вами згоден. Я проти тиску на на, на змі е, від влади будь-якої влади на і на будь-які змі. От про що я хочу сказати? У нас просто є гірші журналісти, на жаль, і кращі журналісти. Бо якщо торкнулися, бачите, представників суспільного, які прямо говорять, там інше споведу сказав, Ми фінансуємося за американські гранти, і ми, от, значить, за американські гроші гроші американських платників податків, то одразу такий гвалт. І президент особисто реагує і всі і так далі. А, о, а коли інші випадки, коли деякі ЗМІ закриваються через рішення РНБО без доказів і без іншого, тут менше розмов, менше критики. Я, я, я просто вважаю, що всі журналісти мають бути рівні в правах. І мають можливість мати можливість працювати в Україні. Я категорично проти цього не заперечую. Крім одного, я обома руками за свободу слова, крім одного, угу. щоб не було російської пропаганди. А так, будь ласка, працюйте, і треба зробити все, щоб зберегти те, що ми маємо свободу слова. І не дати, як тільки влада своїми руками лізе у керування каналами, змі і так далі. Тут же по рукам давати. Щоб я зробив би на місці президента чи керівника Чого? його офісу. Негайно звільнив би подоляка. Журналісти звинувачують подаляка, втручання в діяльність змі. Реакція має бути звільнення. Не виставляти на ефіри, щоб він виправдовував і брехав нагло брехав всім українцям про те, що вони не тиснуть. А чесна і справедлива реакція це звільнення того, кого звинувачують у втручанні в редакційну політику змі. Оце була б чесна відповідь чесної влади. І це був би справді доказ, що вигадки про втручання в змі є несправедливими. А коли ті люди, які тиснуть на змі, продовжують працювати, більше того, ходять виправдовують владу. Це означає, що журналісти кажуть, правду, і влада намагається зробити все, щоб позбавити можливості українців отримувати правду. Як це відображається на позиціях влади? Давайте зараз поговоримо. Що одна важлива суспільно політична тема. Ну більше політична, давайте, політично суспільна тема це соціологія Київського міжнародного інституту соціології. Їх дані, результати їх дослідження про політичну підтримку. Всім кинулося в очі, що впав рівень підтримки влади. В цілому президент втратив за один останній місяць, згідно з даними цього дослідження, з 33,3%. До 24,7% за цей проміжок часу зазначу да, вересень, жовтень таке суттєве, хтось каже, рухнув рейтинг. Да? Ну таке падіння суттєве дійсно. А, а слуга народу, покажіть, будь ласка, вперше за історію е цієї політичної партії з моменту перемоги на виборах вперше втратила першу позицію. Да? І тепер друга політична сила. Е знову підкреслю згідно з даними дослідження КМІС. Олег Валерійович, що на вашу думку найбільше вплинуло на, на ці дані, на ці цифри. Перше, я хочу сказати, що Володимир Зеленський, мій політичний опонент, але я дуже не радуюсь тому, що в нього падають рейтинги. Тому що, коли в президента падають рейтинги, це слабкий президент. Це означає, що цей слабкий президент не здатен проводити свою політику. Я хотів би, щоб в Україні був сильний президент. І щоб він мав інструменти і можливості виконувати свої по тоді. Пр... Треба обрати виконав, так і буде з часом. Я зараз говорю про президента Зеленського, mm -hmm. а не про некст-президент Ляшко е... звучить хорошо. Да. Тому е... коли падають рейтинги, для президента це погано. Він не позбавляється можливості проводити свою політику. Ну, да, звісно Кто в цьому винен. Зрозуміло, що сам Зеленський і винен. Не треба ні на кого кивати, ні на ляшка, ні на Тіграна, ні на канал Україна, який розказує правду про те, що відбувається. Надо подивитися на себе і зрозуміти, в чому причина. А я думаю, що головна причина одна: що люди побачили, що реальні зовсім інша ніж малювали у тому серіалі. Що реальність це зарплати в конвертах депутатів, реальність це зростання тарифів, реальність це абсолютно недоступні ціни в магазинах для більшості громадян, реальність, це коли 80% українців вважають, що влада веде країну не туди. Реальність це розпродаж землі і консервація за Україною статусу сировини колонії, реальність це перші полоси світових змі, де наші представники української влади в компанії найогідніших корупціонерів, реальність – це офшори влади і вимивання громад. З приватбанку і несплата податків українці це дуже розумні люди. Хто б що про наших людей не думав? От вони і оцінюють так, вони показують це зразу на рейтингах. А тому... чому за останній місяць ця реальність так стала зрозуміла? Все до склалося ж... відставка разумкова. Я вважаю, це пірова перемога нинішньої влади. Вони вважають, що вони вирішили проблему, а я вважаю по-іншому, що в них навпаки з'явилась проблема. Це я вшорний скандал. І... Офшори. Тому що я подивився: знаєте, що цікаво, Олег Валерій? Я не знаю, ви звернула на це увагу чи ні. В тому Усліджені е, спитали в українців, чи вірите ви, що у Зеленської і його команди є офшори. І що суттєво, 56,9% респондентів сказали, що вірять, що у Зеленського і його бізнес-партнерів є офшорні рахунки за кордоном. Більше того, тут бачите, що як було питання: а бізнесмен Ігор Каламоський нібито виводив кошти з Приватбанку, в тому числі через 95-й квартал. 20, майже 23% сказали, що в це не вірять. Але ну слухайте, це означає, що люди ну повірили у це розслідування Pandora Papers, Ми не знаємо це на 100% це це а так, і ще в тому опитуванні, яке ви цитуєте. Там ще є одна важлива цифра: 80% українців вважає, що неприпустимо для політиків і для чиновників мати офшори. Да. Тому всі розмови про те, що офшори це хорошо, коли виходять ці зелені уроди і розказують, там да, все нормально. У мене офшорчик один, у жінки офшорчик один, у жучки, у маньки, у люські офшор по офшорчику. В чому ви признаєтесь? Ви виходите і бахвалите, що ви ховаєте гроші і не платите податків. Ну, це амора. У вас нема офшорів, немає авшорі, Немає. Що... і ніколи не було. І Ніколи не було, і ніколи не буде. На чорта вони мені треба. Я просто коли... я теж з вами згоден. Знаєте, в чому згоден? Ну, якщо відверто і чесно про це говорити, без іронії. Що навіть, ну якщо ти політика кажеш, знаєте, я там був бізнесменом, до цього в мене були офшори. Я з багатьма політиками ну, про це спрачався, зокрема і в цій програмі. На вашому місці були ті, хто казали, ну е я б мав офшори, бо коли працював в бізнесі, це нормально. А коли прийшов в політику, позбавився офшорів, і це окей, але мені здається, що ну слухай, якщо ти там не платив податки в казну країни, якої ти патріот, який ти хочеш кращого, да? то чому ти почнеш завтра бажати її кращого таким же чином? Ну сумнів такий з'являється. Що мали так? що мали б зробити представники нинішньої влади, які розказують, що вони не відмивали грошей. Через офшори, що вони не причетні до виведення коштів з банку Приватбанку, що вони не причетні до розкрадання Коломойським коштів. Вони мають довести це. Тут треба прозорість і ясність, тому що 600 міжнародних журналістів стверджують протилежне. Вони стверджують, що це відмиті кошти, що це кошти з Приватбанку, і що це кошти, які Коломойський вивіз з Приватбанку. Тому просто інтерв'ю для змі, де кажуть, що ми не відмивали гроші, недостатньо. Документи покажіть. Звідки отримали, скільки отримали, за що отримали, скільки заплатили податків і куди потратили ці кошти? А найкраще верніть їх назад сюди в Україну. Тим більше ви прийняли закон про податку, амнісію і так далі. Ви зараз хочете прийняти закон про підвищення податків для будівельників, для фермерів, для селян. Бабуся, город має 50 соток, їй хочуть 20% відсотків податку. Чому бабуся і свого роду повинна платити 20% відсотків податку, а ви із своїх офшорів ховаєте нічого не платите? Покажіть приклад бабусям, дідусям, усім українським громадянам верніть гроші з офшорів, заплатіть податки. І немає значення, коли ви туди завели ті гроші в 12-му році, в 19-му, чи й зараз продовжуєте туди заводити. Володимир... Бо, насправді ми ж не знаємо, да. чи сьогодні там продовжується ця діяльність. Тому верніть гроші, заплатіть податки. Я впевнений, що українці це підтримають. Володимир Зеленський сказав, що за цим розслідуванням попередній президент стає Петро Порошенко. Пандора Пейпер за цим скандалом. Так Прошенко сам офшори має. Що, він сам проти себе розслідування організовує. Ні, ну, ні, в даному ні. випадку про Зеленського, щоб продемонструвати, що ти мене критикував за офшори, бачиш, на тому переміг у виборах, а ти сам такий же. Там 600 журналістів-розслідувачів. Угу. Ці люди ризикують життям, викриваючи корупцію, викриваючи злочини світових лідерів. І в офшорах не тільки Зеленський, а там світові лідери. Як відреагували всі інші країни, цивілізовані, як кажуть, або навіть не цивілізовані, як нам здається, он країни Латинської Америки. В Еквадорі, в Чилі, в Еквадорі, да? в Еквадорі процедура виробили. імпічмента, у Чилі процедура розслідування і імпічмента, у Чехії прем'єр-міністр програв вибори і його партія. Отак От реагують в цивілізованих країнах, де громадяни заставляють владу, щоб рахували з думки громадян, де, влад, де владі не дають можливості красти. А коли нам розказують про боротьбу з корупцією, я самі виводять. Дядь гроші, ховають і не платять податків, і головний акціонер цієї влади не вернув ні копійки з украдених 5 мільярдів доларів Приватбанку, то де боротьба з корупцією? Крім фальсифікованих і замовних політично мотивованих справ на своїх політичних опонентів для мене. Маркер реальної боротьби з корупцією це коли Коломойський верне 5 мільярдів доларів, які вони вкрали з Приватбанку. От тоді я поаплодую Зеленському і скажу, да, нарешті в країні почалась реальна боротьба з корупцією. Угу. А до тих пір, поки Коломойський ні одного долара не повернув українцям, які вони вкрали, я вважаю, що в цій країні поки що боротьби з корупцією немає. Я навпаки вважаю, що ця влада робить. Все, щоб не подолати корупцію, бо вони плоть від плоті і є тієї ж корупції. Ну повертаючись до рейтингів, да багато хто ну давайте так окремі політичні сили е, вже кажуть, що це падіння рейтингу влади, це передумова е, дострокових парламентських виборів. От вже про перевибори дочасні йдеться. Є Ду... підстава про це говорити? Це можливо? Підстава для дострокових... цього слід добиватися. Давайте так спитаємо. Підстава для дострокових виборів уже є однозначна: три відсотки рейтинг довіри до парламенту. Загадайте причини, з яких Зеленський розпустив минулий парламент. Низький рейтинг довіри, відсутність підтримки громадян таких підстав у конституції немає, але тим не менше він видав незаконний указ і розпустив парламент. І конституційний суд досвятив цей безприєм і правове свавілля. Чим цей парламент відрізняється від попереднього у цього парламенту ще нижчий рівень підтримки на момент розпуску попереднього парламенту, той мав 8%, угу. Нинішній парламент має 3% довіри. Я вважаю, що по логіці нинішньої влади це є підстава для розпуску парламенту. Давайте наприкінці коротко. У нас хвилина бліц запитання від глядачів. Нікіта питає, що думаєте про вчинок Михайла Сакашвіля? Я так розумію, поїхати до. Пожертвував собою. І я йому бажаю успіхів у його боротьбі і в його житті. Чи зростуть ціни на опалення? Іван питає? На преликий жаль, так. Зростуть і дуже суттєво. І треба захистити людей, які не можуть заплатити, щоб були теплі батареї. Так. Десяте запитання так не повторювалося. Мені питають, підказують. Коли добрий вечір, влада ніби регулює ціни на бензин і солярку, щоб ціна була прийнятна. Через це заправки скасували знижки і акції, але паливо постійно зростає в ціні. Чому? Тому що Іван, я вважаю, що сьогодні фактично при владі комуністична партія, от вона, начебто, заборонена, а слуги це і реінкарнація компатії. Угу. Вони все роблять для того, щоб знищити економіку, знищити робочі місця і залишити українців бідними. Тобто, фактично сьогодні в Україні проводиться політика необільшовизму, булгаковські шарики при владі, які вважають, що отняті і це найкраща політика для країни. А ми, радикальна партія, вважаємо, що це найгірша політика. Це голодомори, це. Репресії і мільйони вбивців вбитих а, українців Александр. тому політику треба зовсім іншу. Політику інвестклімату, робочі місця, збільшення людям зарплат і соціальні захисти громадян, які цього потребують. І повертаючись до рейтингів, останні кмісовські рейтинги показують, що радикальна партія проходить до парламенту. От перше, що ми зробимо, угу. пройшовши до парламенту, ми будемо проводити цю нашу політику, щоб українці жили в своїй рідній країні. Достойно е, від Олександра колос коротке запитання, воно просто вам поставлю, яким має бути покарання за підробку сертифікатів про вакцинацію. Залишити без кисню в реанімації. Зрозуміло. І тут у вас радикальне бачення, Олег Валеріч, цієї ситуації, але я з вами згоден. Тут має бути найсуворіше покарання. Часу немає, ми, ми маємо завершувати. Я дякую вам за розмову. Був радий бачити, Олег Ляшко, Давно не бачили здійснено Олег Валерійович, більше ніж три місяці. Ну, що ж профи. Так теж буває, але ми, ми ми, ми завжди раді цікаві розмови. Давайте зустрічатися частіше. Ви мені подобаєтесь, тому я готовий до вас. Навзаємо Олег, приходити. Олег Ляшко, шановні друзі, був гостем програми сьогодні. Будьте здорові, будь ласка. До наступної зустрічі вже завтра, о 21-й в ефірі нашого підсумкового епізоду. На все добре, до побачення.